все, тут все было вывалено. Під час прильоту пані Катерина була вдома. Від вибуху ракети у квартирі винесло всі вікна і в помешкання влетіли уламки. Власниця квартири отримала травму голови, яка й досі дає їй знаки. І вдруг от це мгновення мені б'є голову і все. І я вже нічого не знаю. Мені ударило в голову і все. І я очнулась, коли вже ці спасателі... Повна квартира диму та пилу, скрізь уламки бетону, розкидані чужі речі. Їх закинула сюди вибухова хвиля. Потім найчастіше було витягати з квартири сусідські склопакети та кондиціонери. Наче це було вчора, пам'ятає події того дня пані Катерина. От тут на дивані у мене лежало два пакети з стеклом, отакий камінь, ну це стіна. И один кондиционер. Вот стекла лежали ряд, потом колдовина на них, а рядом кондиционер. Одразу за стінами квартири вже напівзруйнований під'їзд, який пізніше будуть розбирати. І як демонтаж вплине на сусідні квартири, ще невідомо. Пані Катерина зараз залишилася одна, поховала сина та чоловіка. І тепер взагалі не знає, що робити зі своїм помешканням. І от це все, як мені його все це зробити? Ні фінансово, ні фізично, я просто не можу. Буду потихоньку все вигрібати. Ремонту я не змогу зробити, тому що я його не витягну. Жити у потрощеній квартирі не може. У жінки алергія на пил, тож і доводиться мешкати у знайомих. Сюди вона приходить лише готувати їжу. Хоча деякі її сусіди вже повернулися і на власний ризик почали робити ремонт у своїх помешканнях. Бо жити майже півроку в орендованих квартирах не кожному по кишені. Ми не знали, чи ми зробимо ремонт, вкладемо в це власні кошти, а потім вдруг скаже, що... При демонтажу щось порушилось і нам прийдеться виселятись. Обіцяної фінансової допомоги від міської ради мешканці двох під'їздів поруч із зруйнованими так і не дочекалися, як і конкретних відповідей, коли можна повертатися до своїх квартир. Люди кажуть, що їм перестали відповідати на запити. І тільки після того, як обурені сусіди вирішили зібратися разом і написати колективного листа до міської ради, на них звернули увагу. Пакети документів, які ви надали до управління соціального захисту, розглядаються на комісії відповідній, куди входять всі представники міської ради, які розглядають відповідні пакети документів. На даний час вже підготовлено розпорядження міського голови на виплату 17 квартирам відповідної компенсації. Вже на зборах мешканців запевнили, що вони можуть повертатись до квартир та робити там ремонт. Їхнім під'їздам зараз нічого не загрожує. Проте далеко не всі мають власні кошти на відновлення житла після ракетного удару. Щодо офіційних висновків експертів, їх обіцяють не раніше, ніж за місяць. Вже після цього міська рада буде оголошувати тендери на повний демонтаж зруйнованих під'їздів. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.